Природа дає нам підказки. Безсмертні істоти існують. Та вчені досі сперечаються, чи можна вважати безсмертям циклічне життя, а точніше життя по колу. Наші пращури зображали таку циклічність у вигляді змія, що кусає свій хвіст. Вічне життя, що не має ні початку, ні кінця, було запорукою ладу на землі. Подібний символ є майже у всіх народів. Безкінечне життя – благо для всього живого, але не для людини. Наші пращури настільки змирилися з обмеженістю людського існування, що будь-яка спроба обійти смерть вважалася гріхом. Про безсмертних складали легенди, де вони поставали грішниками, для яких вічне життя було не милістю Божою, а покаранням. У біблійній історії чимало прикладів, коли Бог наділяв людей здатністю жити довго. Ной прожив 950 років. Його дід Мафусаїл – 969, Адам – 930. Але за часів Ісуса стався випадок, коли людина за свій вчинок була приречена жити вічно. Йдеться про Агасфера, якого у народі прозвали «вічним жидом». За легендою, мешканець Єрусалима Агасфер відмовив у перепочинку Ісусу, якого вели повз його домівку на страту. За це Бог засудив його поневірятися землею аж до другого пришестя. Вважається, що Агасфер і досі з'являється серед людей. Його бачили у 15-му, навіть у 19-му столітті і описували старцем в одязі часів Ісуса. Будь-який міф виникає не на рівному місці. І безумовно, оця теза безсмертя людей, вічного життя, вона завжди всіх турбувала. Це вже християнство прийшло з тезою, що кінець світу, значить, покайся там і так далі. Значить, хоча потім, в принципі, ж іде суперечка в тому ж самому християнстві, що теж Ісус Христос, значить, його Бог забирає на небо, реінкарнацію, по суті. Але, скажімо, в буддизмі реінкарнації це абсолютно нормальне явище. У того ж самого Будди було 8 реінкарнацій. То, по суті, це вічне життя. В історії чимало згадок про реальних людей, яких насправді вважали безсмертними. Один із них – Ніколя Фламель, відомий французький алхімік 14-го століття, як стверджували його сучасники, зміг розкрити секрет таємничого філософського каменя. Завдяки йому Фламелю не лише вдалося отримати золото із ртуті, він ще й створив еліксир вічного життя, яким вдало скористався. Хоча офіційно Фламель помер у 1417 році, багато хто вважає, що він просто інсценував свій похорон. Адже набагато пізніше почали з'являтися свідчення, що Фламеля бачили у 1712 році в Індії, а через півстоліття він нібито опинився у Парижі. На той час Фламелю мало б бути вже більше 400 років. Чи дійсно він зміг подолати смерть, залишається загадкою. Але оскільки тіло відомого алхіміка так і не знайшли, можна припустити, що філософський камінь подарував йому вічне життя. Рецепт еліксиру безсмертя шукали в усі часи. І з чого лише його не готували? Китайці, наприклад, використовували нутрощі черепахи. Особистий лікар Папи Римського Боніфація VIII взагалі радив змішувати подрібнені золото та дорогоцінне каміння із серцем оленя. Чимало рецептів видавалися відверто дивними. Та в історії були вчені, які прагнули дати людству справжні ліки від усіх хвороб і старіння, спираючись на практичний досвід та науковий підхід. Дію чудодійного еліксиру вони перевіряли перш за все на собі. Серед нас і нині міг би жити та працювати найвідоміший лікар давнини Авіценна. Завдяки своїй багаторічній практиці та численним відкриттям у медицині, він впритул наблизився до розкриття формули еліксиру безсмертя. Але через прикру помилку свого учня так і не зміг перевірити на собі ефект чудодійних ліків. Насправді існує рецепт. І цей рецепт був відомий Авіценні. Але це дуже драматична історія. Його учень невдало скористався рецептурою, і смерті уникнути Авіценні не вдалося. Але він був дуже-дуже близький до розгадки цього секрету.
Існує гіпотеза, що після смерті Авіцени його учень прискіпливо вивчив нотатки лікаря та почав готувати еліксир, до якого входило близько 40 складових. Та останньої миті він розгубився і не втримав у руках посуд із готовим зіллям. А світ так і не дізнався секрет вічного життя від Авіцени. Та чи була то випадкова помилка? Вірогідніше, рецепт чудодійного еліксиру просто приховали від людства за легендою про незграбного учня. Можливо, помилка учня Авіцени врятувала його від страшних мук. Адже за свідченнями найвідомішого містика графа Каліостро, дія еліксиру безсмертя не така вже і приємна. Після прийому еліксиру людина втрачає свідомість на цілих 3 дні, упродовж яких відчуває судоми та конвульсії. На 36-й день під час сну з неї злазить шкіра, випадають зуби і волосся, які виростають знову за кілька годин. На 40-й день людина стає повністю омолодженою. Так, приємного мало, але на що ж не піде людина, аби не вмирати? Особливо, коли їй є що втрачати. Кров в усі часи вважалася носієм життєвої енергії. Тож не дивно, що багато відомих історичних постатей намагалися продовжити своє життя, постійно оновлюючи її. Особистий лікар Сталіна та засновник першого у світі інституту крові Олександр Богданов запропонував свій метод боротьби зі старінням – переливання крові молодих людей літнім. Щоб досягти бажаного результату, він наважився на неоднозначні експерименти над собою. Спочатку метод обміну кров'ю виявився дієвим. Вчений, провівши собі 11 переливань, заявив про покращення зору, припинення облисіння, підвищення фізіологічної активності. Але ці експерименти виявилися для Богданова фатальними. Після переливання крові від хворого на туберкульоз студента вчений помер у страшних муках. При переливании молодой крови по живому человеку у него может происходить временное улучшение, активизация каких-то систем. Ну, это понятно, потому что в нашей крови большое количество гормонов, у молодых этих гормонов еще больше, пищевых факторов там еще больше, эритроцитов больше. Это и дает нам некоторый всплеск. Часто спортсмены этим пользуются. Но на самом деле длительных эффектов это не имеет. То есть невозможно себе 5, 6, 7, 10 раз перелить кровь молодого человека и надеяться на то, что вы будете стареть чуть медленнее. Нет. Лідер Північної Кореї Кім Ір Сен, як і будь-який інший володар світу, жадав вічного життя та молодості. Коли йому виповнилося 77 років, він наважився на ін'єкції молодої крові. Фізичний стан Кім Ір Сена відразу суттєво покращився. Відтоді переливання йому робили майже щодня. За кілька років у диктатора навіть повністю змінилася група крові. Але досягти безсмертя йому так і не вдалося. Лідер КНДР помер напередодні свого 83-го дня народження.